Шановні присутні, шановні члени міжвідомчої комісії, шановні гості, у нас сьогодні на порядку денному три питання. Перше питання про результати розвиток розкопок та інших пошукових робіт, що відбулися у 2019 році на території колишніх артскладів у місті Полтава. Доповім я, доповідач Олександра Юрівна, вона ознайомить вас з результатами остаточних ортофотознімань і аналізу тих територій, правильно? Не остаточних, але на сьогодні. На сьогодні, так, на поточний момент остаточний. Нам треба буде розглянути звіт, погодити його для подальшої передачі на державну міжвідомчу комісію, така сама, як наша, тільки на державному рівні, з тим, щоб потім міською радою Полтавською було затверджено цей звіт і вже розпочались роботи де з меморіалізації, а ті ділянки, які вільні від поховань, можуть бути виставлені на аукціони. Те, що насправді цікавить найбільше міську владу. Питання друге. На порядку денному я дуже коротко зараз про нього скажу, тому що ми його знімаємо на сьогоднішній день з порядку денного. Це про розгляд звернення Управління Служби безпеки України в Полтавській області щодо спорудження в місті Полтава пам'ятного знаку жертвам політичних репресій. У нас були деякі сумніви, які стосувалися того, чи ще актуальне це питання, з яким до нас зверталися. Ми отримали інформацію, що це питання є актуальним, але воно потребує до вирішення. Ми повинні його більш постійно розглянути, тому з порядку денного сьогодні воно знімається. Питання третє порядку денного про використання дозволів щодо здійснення розвиток та пошукових робіт на кладовищі в селі Ліщинівка Кобиляцького району Полтавської області. Проінформую вас я. Будемо приймати рішення, яке стосується цього питання.